привіт! Сьогодні вирішив зняти відео по своєму новому гаражі. Як він будувався, я щось не знімав, в принципі. Ну і, в принципі, коли він починав будуватися, я ще взагалі не знімав, скажімо так. І ну, вже трошки щось зроблено, трошки щось побудовано. Ну от зараз, саме зараз якраз хотів поділитися, в принципі, своїми, скажімо так, ну, тим, що вийшло, що не вийшло. Тобто нюансами по будівництву, тобто якщо хтось захоче щось будувати в такому плані, тобто якийсь гараж великий і так далі, вже перейшовши всі етапи того будівництва, я тепер бачу всі свої, ну, всі недоліки, які були, проколи, що зробилось не так, на що в першу чергу треба звернути увагу при будівництві таких приміщень. От, ходіть, подивимося, що в мене вийшло, що я набудував. Ну, от таке маленьке приміщення. Ну, що хочу сказати? Зразу хочу сказати, що, ну, можливо, от ці великі вікна трошки зря я зробив. Ну, по крайній мірі, оцих два, то точно. Зараз розкажу, чому. Поки що в мене все використовується під склад дров і так далі. От таке приміщення. Значить, другий поверх розраховувався як жилий. Я ще тоді не планував, що буду піднімати саму хату. Тому робився другий поверх тут. В принципі, ну, зараз він практично безполезний стає, оскільки йде будівництво будинка, реконструкція, скажімо так. От. Але я думаю, як центральний склад, я думаю, підійде. Так, значить. Що ще, значить, по нюансах. От ворота 3,50, вони мені, в принципі, нафіг такі великі не треба. Не знаю, для чого я робив такі високі ворота. Оці 3 метри, 3 на 3, ці 3,50 на 3,50. 3,50 це фактично, ну, п'ятитонник заходить. От, ну, не знаю, для чого я це робив. Значить, давайте почнемо з цього приміщення. В планах було от зробилося такий проїзд, прохід, щоб можна було, в принципі, з тамтого боксу переїхати сюди або боком поставити, якщо довша машина. От, так. Значить, планувалося робити як? Планувалося, тут мала бути яма перед от цьому першому, можна так сказати, якщо поділити приміщення. Там мав стояти підйомник. Навіть вже електрика зроблена під таку схему, але я це все переіграв, і не буде тут ніякого підйомника, буде просто яма. Ну, підйомник буде, зараз я розкажу. Значить, зараз в планах, от там, де зараз опалубка під яму, там буде стапельна. От, тобто буде напольний стапель і посередині яма. Посередині буде яма. Яма має 5 метрів. Я думаю, що тої довжини має хватити.
От як бачимо, все проармовано. Ще лишилося трошки укріпити всередині розпорками. І, в принципі, можна лити. Тільки потепліє, навесно буду лити. Ну і по периметру цього всього будуть закладуватися закладні, ну, тобто швеллера, чи як там, чи з профілів. Є профіля, бачив, 16-ки. Ну, це ще далеко до того, загадувати не будемо, як воно буде. Так. А тут, в цьому місці, в принципі, я не знаю, вийде, не вийде. Отут перед стапельною мав би бути підйомник, але підйомник такий, що знизу виїжджає з підлоги. Тобто, щоб машину можна було не дуже підняти, не піднімати дуже, а підняти, наприклад, там на пів метра. І, скажімо так, тобто для роботи з порогами, скажімо так, іменно в малярному плані. Щоб можна було, ну і в принципі, якщо під лонжерони підняти машину, теж можна і в принципі переварювати пороги, шліфувати і так далі. Тобто для роботи з порогами. От, зроблена була така витяжка. Це, в принципі, було продумано для того, щоб витягувати вихлопні гази, оскільки, я кажу, мав бути підйомник тут. От, тому робилося з пластикових труб. Трошки тепер я жалію, що не поставив металічні. Можна би було, поки нема опалення, тут підключити буржуйку. Конструктивно, що я промахався. Як лили фундамент, не зробив, тобто не занизив сам в'їзд. Тобто фундамент залив на одному рівні. І, в принципі, тепер трошки є з тим проблеми. Напевно, що треба буде збивати з 5 сантиметрів, щоб стяжку запустити на фундамент. Один нюанс. Далі. Йдемо в це приміщення. Тут планувалося на цьому участку робити підготовочну, скажімо так, придбанник. Ну, тобто, для малярки підготовочний відділ, відділення, тобто, де там шпаклювати і так далі. В цьому всій частині мала би бути камера. Ну, вона, я надіюсь, колись буде. От. Мала би бути камера. Вже залив самі ніші під витяжну систему. Зробив таким макаром. Не знаю, буде добре, не добре. Єдине, що мені здається, що ніші зробив заглибокі. Можна було їх робити сантиметрів 30 і було би нормально. Можливо, і 20. Так, зроблені ніші під світло. Зразу, щоб світло заховати, щоб воно не мішало. Світло бокове, вертикальне, оскільки вертикальне світло, мені здається, краще освітлює камеру. Так, по нюансах по камері. Ізначально знав, що буде камера, але ізначально не зробив вихід для повітря. Це є проблема, і в принципі проблема досить суттєва. Досить суттєва по тій причині, що фундамент є 40 см шириною. І зараз вибити отвір досить великий, це буде досить проблематично. Тобто треба буде з тим помахатися. Якщо би був отвір зразу продуманий, зразу він би проармувався. Ну, зараз це трошки тепер мінінгітно. І теж не продумався отвір витяжний. Тобто в мене витяжка буде в бік витягуватися. Оскільки на цій стіні було би добре, але за цією стіною є котельня. Є котельня, і там не виходило робити. От такі нюанси. Тобто не продумана система витяжки іменно в фундаменті і в стіні. В принципі, чим я, блін, тепер і, скажімо так, і чим я поплачуся своєю, як то кажеться, робочою силою. Тому що це все вибити, це все, треба буде і стратити і час, і гроші, тому що, напевно, не одне зубило, а може і не один перфоратор піде, або брати на прокат великі перфоратори і бити. От.
Так, що ще я хотів розказати? Хотів розказати ще відносно вікон оцих. Чому оцих два вікна не треба було робити? Ну, скажімо так, якщо б я знав, що тут буде іменно рихтовка, по крайній мірі, як мінімум одне, як максимум два вікна треба було робити або вищі, просто вузенькі, або взагалі не робити. Ну, тобто всяке буває, щось відлітає, щось рве і так далі, чи ланцюг рве, хоча він переважно падає зразу. Але. Ну, тобто тепер в ту сторону, якщо тягнути машину, ланцюг треба буде кріпити тросиком, щоб далеко нічого не летіло. Ну, щось в тому плані. Тобто, так, в плані світла, тут є добре, гарно світло буде, вікна великі, але в плані, от... Іменно, що тут є рихтовка, це не є дуже добре. Ну і друга проблема – це, скажімо так, охорона приміщення. Тобто треба буде потужні робити грати, от, чимось закривати це все діло, тому що бувають випадки. От. Ну і, в принципі, все, що я хотів розказати – планувалося робити тут, щоб можна було помити машину, стьоки і так далі. Ну, цього я робити, скоріш за все, не буду. У мене вже є бажання залити стяжку, поставити ворота, поставити поки що буржуйку і просто почати працювати вже тут. Значить, ще покажу вам котельню. Опа. От, тут у мене котельня. Має бути котельня, ну як котельня, тут всі комунікації будуть зводитись сюди, компресорна, одночасно має бути компресор і так далі. От. Ну, в планах було тут і електричний котел мав би стояти, от є проводка, тобто, щоб поки, там, якщо нічого не робиться, щоб підтримувати температуру в системі. Тобто багато чого планувалося, але не знати, що з того всього вийде. Система сигналізації. Тобто врахувалося по максимуму, але як воно вийде, життя покаже. От.